Почесно в Україні. Поговоримо про ранкові новини понеділка. Я Катерина Сиривкова. Вітаю. Двох українських військових поранили на сході країни незаконні збройні формування. Один армієць у тяжкому стані. Минулої доби було 9 порушень режиму тиші. Поблизу Широкиного противник стріляв із заборонених мінометів 120-го калібру. Неподалік Золотого, Попасної і Причепилівки з гранатометів і стрілецької зброї. Одну ворожу провокацію зафіксували сьогодні. Противник вдарив з гранатометів поблизу Новозванівки. Володимир Зеленський зустрінеться з Джо Байденом 1 вересня. Зустріч українського та американського президентів перенесли на прохання американської сторони, адже 31 серпня спливає час, коли США мають вивести свої війська з Афганістану. Згідно з програмою візиту, Зеленський 2 дні пробуде у Вашингтоні, а 2 вересня відвідає Сан-Франциско. В рамках цієї поїздки планують підписати документи щодо оборонного партнерства, а також щодо співробітництва у космічній сфері. Близько 100 країн, зокрема й Україна, планують продовжити евакуацію з Афганістану після 31 серпня. Держави підписали спільну заяву та отримали запевнення від талібів у тому, що ті випускатимуть за кордон осіб із документами на право в'їзду до будь-якої з цих країн. Ще напередодні іноземні держави заявили про завершення евакуації цивільних із аеропорту Кабула. Водночас їхнє керівництво визнає, що не в змозі забрати всіх, навіть власних громадян. За 2 тижні тільки США вивезли з Афганістану понад 100 тисяч людей. У Кабулі новий вибух. Рвонуло вдень поблизу аеропорту. Як з'ясувалося, це американці ракетним ударом знищили смертника на автомобілі, начиненому вибухівкою. За інформацією розвідки, бойовик ісламської держави Хорасан мав підірвати себе під час евакуації військових біля литовища. За повідомленням ЗМІ, унаслідок цієї операції загинули 9 цивільних, зокрема 4 дітей. Чергові судові засідання у так званій справі Хізбут-Тахрір сьогодні відбудуться у російському Ростові. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За її словами, на засіданні очікується розгляд справи по суті. На лаві підсудних 6 кримців, серед них, зокрема, вчитель, якого безпідставно ув'язнили за активну громадянську позицію. Денісова закликала представників міжнародних правозахисних організацій відвідати незаконні судилища, аби не допустити порушення прав несправедливо утримуваних громадян України. У Києві напередодні потужна злива спричинила у центрі міста справжній потоп. Водою залило торговельні центри, вітер повалив дерева, а вулицями плавали авто. Окрім цього, підтоплено кілька станцій метро, тому вестибюлі певний час були зачинені на вхід та вихід. Рух громадського транспорту кількома маршрутами був тимчасово призупинений. Опади із грозою прогнозують у столиці і сьогодні. Дощитиме у більшості регіонів країни, і тільки на сході буде сухо і спекотно. В Україну на святкування юдейського нового року Рош Гашана прибуло понад 5 тисяч хасидів. Загалом цього року їх очікують до 50 тисяч. Захід триватиме в Умані. Свято почнеться увечері 6 вересня і триватиме 2 дні. Понад півсотні патрульних поліцейських протягом 2 тижнів стежитимуть за безпекою як жителів, так і іноземних гостей міста. Правоохоронці вже отримали інструктаж і служитимуть у місцях компактного проживання і паломництва хасидів. Масовий забіг у День пам'яті захисників України влаштували в Чернівцях. Люди та навіть чотирилапі бігли центром міста за героїв, котрі віддали своє життя у війні на Донбасі. Більше бачили мої колеги. Забіг «Шануй воїнів, біжу за героїв України» проводять у Чернівцях 4-й рік поспіль. Учасники долають символічні дистанції – 2 чи 5 кілометрів. Так віддають шану полеглим на війні землякам. Серед них – син пані Лариси. Це такі щемливі заходи. Сьогодні такий день, небо переповнено слізьми, тому що земля переповнена кров'ю наших синів, наших братів. У забігу зареєструвались понад 200 буковинців. Пліч-опліч із бігунами-аматорами – професійні спортсмени. Кажуть, навіть із небес герої нас оберігають. Я дуже надіюся і хочеться про це мріяти, що вони дійсно бачать цей захід і можуть спостерігати, що ми їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди. Найстарший учасник заходу – 72-річний Танасій Маковійчук. Чоловік щодня пробігає до 30 кілометрів. Просто треба не лінуватися. От я з багатьма говорив, молоді теж хочуть побігати. Я кажу, вставайте, біжіть. Тому що
Біг – це є здоров'я. Це розуміє навіть німецька вівчарка Кіра. Вона допомагає буковинським прикордонникам розшукувати людей. А нині разом зі своїм напарником собака долає 5-кілометрову дистанцію. І для неї це теж якісь спогади, якісь нові емоції, бо собаки, вони живуть емоціями саме і моїми, як хазяїна, і своїм. Головна мета забігу – донести до людей, якою ціною ми можемо продовжувати звичне життя. А також нагадати, що війна досі триває, кажуть організатори. Пам'ять – це найголовніше, треба пам'ятати, кому ми зобов'язані, навіть цим теплим дощем і свіжим повітрям, яким ми дихаємо, а не чимось гарю і не чуємо вибухів, і над нами мирне небо. І це треба пам'ятати. Завдяки кому вони сплять в теплих ліжках, їдять, діти їхні ходять до школи. Живуть. Полеглих захисників України вшанували хвилиною мовчання, а у мирне чернівецьке небо запустили яскраві повітряні кульки. Тетяна Радченко, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер Чернівці. У Берліні тисячі людей протестували проти коронавірусних обмежень. Попри припис уряду носити маски на масових заходах, абсолютна більшість учасників ігнорувала цю вимогу. Люди вимагали відмовитися від суворого карантину, а також не схиляти населення до щеплень. Водночас у Німеччині фіксують четверту хвилю захворюваності на коронавірус. Напередодні в Україні зафіксовано до 9 тисяч заражень за добу. Тим часом, як повністю вакциновано близько 60% населення. Сльозогінним газом та водометами поліція Афін розганяла мітинг антивакцинаторів. На акцію проти обов'язкових щеплень зібралося майже 7 тисяч людей. Якоїсь миті мирний протест переріс у хуліганські витівки, учасники почали запускати фаєри, тоді правоохоронці застосували спецзасоби. У Греції повністю вакциновано половину населення, при цьому останні соцопитування показали, що більшість греків підтримують обов'язкову імунізацію певних груп персоналу, зокрема медиків та соціальних працівників. Масштабна пожежа в Мілані. Спалахнув багатоповерховий житловий будинок. Зайнялося на горішньому поверсі. Полум'я дуже швидко огорнуло всю споруду. Вогонь також пошкодив 20 припаркованих поблизу автомобілів. За попередніми даними, минулося без жертв та постраждалих. У будинку мешкало близько 70 родин. Усіх людей вдалося вчасно евакуювати. В Амстердамі велосипедисти влаштували голий протест. Кілька десятків учасників акції роздягнулися та в такому вигляді проїхалися вулицями столиці Нідерландів. Так вони хотіли привернути увагу до безпеки водіїв, двоколісників, адже останнім часом аварії за участю велосипедів суттєво побільшало. А також нагадати про необхідність боротися за чистоту довкілля, що потерпає через засилля автомобілів. Якщо ви вдягнені, то непомітні для водіїв машини. Але коли ви без одягу, то всі говорять: «Вау, ось голий велосипедист!» І всі бачать і впізнають. Складно зрозуміти, адже у нас так багато велосипедистів, але й аварій теж багато. А могло б і не бути, бо всім учасникам руху потрібно бути уважними. Нові досягнення у велосипедному фрірайді. Керолайн Б'юкенен стала першою жінкою, яка здійснила сальто вперед на маунтінбайку. Рекорд зафіксували на перегонах у Німеччині. Австралійська спортсменка розповіла, що довго тренувалася перед цими змаганнями і пишається тим, що стала однією з перших жінок, які взяли участь у такому складному і видовищному дійстві. У Лімі масове весілля. У столиці Перу одночасно побралися 200 пар. Найстаршим молодятам уже добре за 80. Нові подружжя мерія привітала кошиками з фруктами, а саму церемонію наживо транслювали у соцмережах. Після вручення свідоцтв про шлюб та перших подружніх поцілунків усіх запросили на фотосесію. Також такою акцією організатори хотіли показати, що кохання здолає усі труднощі. І це поки що все. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.